незалежна та сильна, мамо. Розціпи кулак, прошу, не журися. Підведи очі, як належить дамі, усміхнися. Прошу, усміхнися. Твоя усмішка дає наснаги, дарує сили зійтися в герці та битися аж до звитяги, до спокою в твоєму серці. Нечемні люди потурбували, хоча не люди вони, а звіри, шалені, дикі, як ті кинджали, сталеві і зовсім не мають віри. Не вірять ані в Бога, ані в сатану, на чорне кажуть біле, біле з чорним називають. Очима з пекла дивляться у далину й нещадно б'ють, руйнують і вбивають. Тобі болить, я знаю, втім прошу, лиш трохи потерпи ще, рідна. А я піду та тебе захищу. Чекай і обіцяю, знов розквітнеш. Іщезнуть хмари, сонце зійде, а хочеш буде вічне літо, трави, квіти, а ще черешня, вишня, повні відра, і з півдня кавуни у листі оксамиті. Все буде, тільки трохи почекай, заплющуй очі, треба відпочити. Ти будеш незалежна і вільна, пам'ятай, не ми це почали, та нам скінчити.